точно знаємо, що ні до війни, ні зараз тенісних кортів не вистачає, як і басейнів, як і льодових арен. Це факт. А тим паче віддалених крупних житлових масивів Києва. І якщо ми побудували тенісні корти в X-Park на Муромці, це на півночі Києва, і надаємо можливість мешканцям тренуватися. За мною це професіональне покриття для тенісних кортів. Інвестор X-Park будує тенісні корти за свої, без жодної копійки державних коштів. Спиною укриття для відвідувачів тенісних кортів. Наразі розбудова тенісної інфраструктури X-Парку триває. Тенісний парк буде найкращим в Києві, як і поля для пляжного волейболу, які ми збудували раніше і приймаємо зараз тут чемпіонати України.